таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймариту, дуже багато. Синапсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Синапсин. Дихай носом вільно. Весь останній тиждень топовою темою залишаються вибори в США. Дуже багато аналітики з цього приводу, а ще більше криків та й просто вологих фантазій. В США потрібно виступити неким миротворцем, ну так в кавичках назовемо. Він же сказав, Трамп, о том, що він буде прекратити этот конфлікт, который не вигоден Америці. Поэтому США будет на белом коне. Кто-то ж должен вот то все, извиняюсь за выражение, дерьмо, которое они развели на Украине, точнее, администрация Байдена развела. Кто-то должен же ее убирать, чистить это и так далее. Это будет делать Европа. Куди не включи, скрізь кричать про угоду між Путіним та Трампом. Малюються якісь карти. Але особисто у нас з цього приводу є ціла авоська скепсису. Ні, новий президент США чи його найближчі соратники типу Ілона Маска можуть робити різного роду пафосні заяви. Скоро бессмысленным убийствам придет конец. Время для поджигателей войны и спекулянтов истекло, написал Маск. Так, Маск прокомментировал сообщение о том, что новоизбранный президент США Дональд Трамп планирует создать 800-мильную демилитаризованную зону по линии фронта между Россией и Украиной, где разместятся британские и европейские войска. Але всі ми вже бачили, чого варті крики про завершення війни за 24 години. Тобто те, що було розраховано на виборця у США до виборів, після виборів цілком очевидно не працюватиме. І тому Трамп поганий? Ні. Просто якщо не всі, то значна частина трампістів, схоже, слабо розуміють, з чим їм доведеться зіткнутися. Я вважаю, що у нас немає працюючого ядерного оружия. Они же себя убеждают в том, что у нас всего этого нет, что это все сказки. Поэтому придется жахнуть. И принуждать к миру нужно этот самый западный мир во главе с Соединенными Штатами. Справа в тому, що американці можуть робити будь-які пропозиції. Ось тільки Путін і компанії настільки завищили очікування народу від типу СВО, що будь-які переговори та поступки будуть сприйняті холопами як капітуляція. Не просто так зараз із кожного кута кричать про необхідність захоплення не тільки Запоріжжя та Херсона, а й Києва. Я не думаю, что там, значит, взятие Харкова или там, значит, какого-нибудь Красноармейска будет служить переломным пунктом. Вот реально переломным пунктом будет это реализация смены этого режима. А реализация смены этого режима – это только взятие столицы Украины. А ось що щодо потенційної угоди зі США написав видний російський пропагандист на прізвище Коц. Кто гарантирует, что гипотетические договоренности с Трампом не дезавуируют следующий президент США? Никто. Поэтому только демонтаж украинской государственности. Всім зрозуміло. Демонтаж української державності рашистів цікавить. І це буде реальний виклик для адміністрації Трампа, які б рожеві мрії зараз не мали окремі його представники. Україна ніби й не Афганістан, і поразка тут стане прямою загрозою НАТО. То надо до польской границы и зачистить просто вот до корня вот эту бандеровское гнездо. Тому важливо якнайшвидше повертатися до реальності, усвідомлювати масштаби загроз, а ще розуміти, що такі пропозиції викличуть у Кремлі лише сміх. Курск в обмен на территории Украины. Российские военные стали усиленно наступать и укреплять войска в Курской области, чтобы как можно скорее вытеснить вооруженные силы Украины из региона. Причиной этого является мирный план Дональда Трампа – предложить России обмен территориями. Ну, звичайно, Росія не піде на жодні обміни з Курською областю. Це стало б ганьбою для країни, яка вважає себе найсильнішою у світі. Росія зуміла створити найсучасніший, найсучасніший, високооснащенные, самые профессиональные вооруженные силы в мире. Тому Путін швидше зітре в пилюку весь Суджанський район, ніж погодиться його обміняти. Причому про пил зараз це взагалі не перебільшення. Минуло понад 4 місяці з того моменту, як голова Генштабу РФ заблокував ротом ЗСУ у Курській області та пообіцяв розгромити. Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Завдання військові мали виконати за лічені дні, про що прямо говорили по телеку. Вся вот эта группировка будет уничтожена. Я думаю, что интенсивность операции продолжится как минимум там 5-7 суток, а потом произойдет коренной перелом. Ведь мы вытесним войска противника за территорию границы и займем плацдармы на территории Украины, как это произошло в Белгородской области. Але натомість ситуація для РФ на Курському напрямку лише посилювалася.
А тому Герасимову з Білоусовим довелося стягнути в регіон елітні частини, зокрема й кілька бригад морської піхоти. Несколько часов назад вернулся из-под Курска, было расположение 810-й, еще кое-где поездил, поговорил с людьми, в том числе и с большими погонами, которые занимаются, и с ребятами, которые на земле чистят, поговорил и с курянами, также и с пленными. И вот что я могу сказать. Во-первых, всем надо немножко успокоиться. Курська область повинна була бути повністю звільнена до Дня Народної Єдності, про що прямо говорили російські воєнкори. Але День Єдності нещодавно пройшов, а єдине, що вдалося російським генералам, це знищити значну частину особового складу. Подивіться, як ці розгроми відбуваються на практиці. Це один із основних російських штурмів на Курському напрямку. Російським командирам тупо пофігу, що в осіннє бездоріжжя наступати не рекомендовано. У результаті черговий накат закінчується повним розгромом наступаючих. І ось коли ми говоримо про те, що для командирів російський солдат – це зовсім не сіль землі, як кажуть по телевізору. Я не перестану це говорити, плевать, що це звучить пафосно. Ці парні – це соль землі русской, яку цю саму соль. Мы ее очень долго не знали и не замечали. Иногда некоторым казалось, а она вообще есть? А они вообще есть, эти люди? А теперь мы знаем, что они есть. А тупо одноразове м'ясо, причому майже через 3 роки після початку путінської СВО, незавидну долю російських штурмовиків стали визнавати і окремі воєнкори за поребриком. Так відома блогерка Анастасія Кашеварова чесно розповіла, що з моменту підписання контракту типовий піхотинець рідко проживає кілька тижнів. Жизнь штурмовика на фронте очень часто варьируется от 2 недель до месяца. 12.09.24 подписан контракт. 20.09.24 направлен в зону СВО. 24.09.24 признан пропавшим без вести. Итого 12 дней с момента подписания контракта. Тобто люди, які йдуть на війну заради грошей, як правило, навіть першої зарплати не отримують. А максимум, що світить їхнім сім'ям, це лада та гробові. Та й то, якщо тіло вийде дістати. Система нинішня неефективна як в бойовому плані, так і в денежному. Непідготовлений боєць з ефективності, стремящийся к нулю, обходиться государству від 6 до 12 мільйонів рублей за 2 недели місяць нахождення на фронті. Ось чому загибель російських генералів на фронті для громадян сусідньої країни стає не трагедією, а святом. Скажімо, зовсім нещодавно в районі Красногорівки відбулася демілітаризація генерал-майора на прізвище Клименко. В результаті атаки дронів погиб російський генерал Павел Клименко. Генерал вместе з групою воєнних на мотоциклах знаходився в районі блокпоста возле Красногорівки. FPV-дрони нанесли Клименко тяжелые ранения. Несмотря на госпіталізацію, спасти його не удалось. А ось які коментарі пишуть на, що важливо, російських ресурсах родичі знищених під його керівництвом солдатів. А что сделал этот герой? Угробил десятки тысяч парней и нажил на них нехилое богатство. В гробу карманов нету, он, видимо, этого не знал. Ну что ж, бумеранг долетел. Ще раз, десятки тисяч лише одним генералом. Тепер ви розумієте, якою ціною дається Росії просування в тій же Донецькій області? І ми знаємо, що запаси м'яса в них великі, але ж і не безмежні. При цьому цікаво, розуміючи своє незавидне майбутнє, окупанті все частіше почали ловити на мародерстві. Пам'ятаєте, як за поребриком звинувачували українців у брехні після історії про вкрадені унітази на Київщині? Так от ті самі тексти, а точніше звинувачення, зараз звучать від громадян Росії, які проживають у Курській області. Ну, унітаз не буду відкривати, прошлий раз відкривав, насрати, Дімон. Справа в тому, що після евакуації населення скріпоносці під нуль пограбували все, що тільки можна пограбувати. Банкомати, магазини, будинки мирних жителів. А там місцеві жителі жалуються на мародерів. Чиновники їм відповідають, що дома, мол, грабять українці. Навіть почему-то в тих поселках, куди українська армія так і не дійшла. Все пусто. Нічого нигде нет. Все повинесено. Мороженое уехало вместе с холодильником. Кофемашина эти разбили. Еб твою мать. Что тут было, блядь, искать? Мониторов нету. Вырвали из потолка
проводами. І це за повного потурання військової поліції, яка вдає, що нічого не відбувається. Ну а швидше за все просто отримують частку від мародерства. По останнім даним представителів воєнної поліції, фактів подобних правонарушень, в частності на території поселка Коренєва, не виявлено. Слухи розпространяють, що много мародерів на даний момент в інтернеті жалуються люди. От как реальна обстановка? Да, видел я з этим знаком. Не знаю, на мой взгляд, наверное, это какой-то вброс со стороны противника. Дійшло до того, що жителі Курської області стали писати звернення до Путіна. Свыше 120 жителей Кореневского района Курской области подписали коллективное обращение к президенту России Владимиру Путину и главам силовых ведомств с просьбой помочь в восстановлении имущества. По их словам, в поселке Коренево и ближайших населенных пунктах разграбили десятки магазинов и жилых домов. При этом украинские военные до поселка не дошли. Там располагалась российская армия. А теперь вгадайте с одного разу, чи Путин допоміг росіянам, чиє майно пограбувала російська армія? Та звісно ж ні. Навіть навпаки, замість допомоги постраждалим недоцар всієї Росії, спустив на всіх, хто порушив тему мародерства своїх останкінських собак. І ось, що з цього вийшло. Різні там курські дурачки питаються кричати «Вот нас!» То дурачок, кому ти нахрен нужен? Та ще ніхто і ніщо. І каналчик-то у тебе маленький. І сам ти прич себе розганяючий через свої ж другі аккаунти. Відчуваєте рівень аргументів у найзірковішого пропагандиста Росії? Тобто, якщо в людини мало підписників, то її можна ображати на всю країну. Оказується, русський солдат – це мародер. Тобто, беруть таку обратну тему бучок. Тобто, виходить, у нас нет Красної армії, у нас нет єдиноначалля, у нас нет представлення. У нас какая-то безмозглая сволочь через губу начинает говорить, что вот, вы мародерите, вы делаете то, вы делаете все. Та і як образи пов'язані з темою мародерства, яку порушив блогер. Але Соловйов своєю балаканиною просто намагається оббрехати громадян Росії, які б посміли порушити проблемні питання. Тобто зробити так, щоб в очах інших зет-патріотів мешканці Курської області виглядали як брехуни, а ще краще зрадники. У тебе є конкретні дані? Обратись в слідчі органи, в прокуратуру. Я чого тут, скільки солдат видів, я чого не видів, щоб вони... На себе что-то мародерили, куда-то тащили. Всім зрозуміло. Виявляється, мирні жителі, яких евакуювали, мали якимось чином військових за руку ловити. Тобто вас удома не було, але злодія ловіть. І ти слухаєш реально в шоці. Ну на кого така дичина взагалі розрахована? З іншого боку, у показовому витиранні ніг у росіян є і позитивний момент. Щойно в Курську область прийшла війна, місцеві ура-патріоти несподівано виявили, що по телевізору брешуть. Только по телевизору ускопнув. Заебись, мы идем, мы налево, мы направо, мы летим, мы побеждаем. Вот вам, сука, результат вашего пиздежателя зерна. Закрывайте свои каналы, ебучи. Брешуть, говорячи про эвакуацию. Брешуть про перебіг бойових дій. Кого не остановили? Всю суду, все не дают. Врут по телевизору, врут. Что, там очень много этих срочников, их просто полегло. Как могли так отпустить? Не было нашей армии, мы своими, я лично своими глазами это все видела. Столько детей, там их столько погибло, это я точно знаю, сколько их там погибло. І тоді куряни здебільшого реально вірили, що це явище тимчасове, мовляв, зараз Путін усіх чиновників і пропагандистів покарає і порядок наведе. Але ж ні. Замість вирішення питань, жителі Курської області продовжують спостерігати безпорадність армії, повальне мародерство, байдужість до долі людей, що залишилися без даху над головою. В Росії жителі прифронтових районів Курської області масово записують обращення з жалобами к Владимиру Путіну. Люди утверждають, що власті до сих пор не помогли їм з жильем, которое було розрушено після бойов в регіоні. Просять компенсації за потерю домов і техніки. Ну в чому-то ви нас поддержите, помогите. Прошу вас Христом Богом, помогите. Нам очень и очень трудно в этой трудной ситуации. У меня такое впечатление складывается, что у нас, про нас уже забыли все, кто к этому имеет отношение. И все это под шалену гебельсовщину по телеку. И что ты за тварь, которая через губу о великом русском солдате так пишешь? Я думаю, что от таких реалий навіть найеталонніші раби висновки так и зроблять. Насамперед, висновки про те, чим Росія на словах відрізняється від Росії в реальності.